75-річна власниця квартири, в якій вибухнув газ, перебуває у важкому стані в реанімації 5-ї міської лікарні, повідомив Суспільному заступник директора з хірургічної допомоги Олег Великий. Вибух стався в квартирі 9-поверхівки в Дніпровському районі Запоріжжя близько 10-ї ранку 25 лютого. Прийшов. Почув вибух. Я думав, що це прильот. Свою родину відправив за дві стіни у ванну кімнату. Сам пішов дивитися, що трапилось. Побачив, що квартира сусідня пошкоджена. Почав гасити, в коридорі горіло. Тряпками гасив. Коли я зайшов, шипіло. Побачив, що шланга перерізана. Перекрив вентиль. Це вже після того, як я все загасив. Шланг шипів. Там і там були осередки загоряння. Жінку витягнув у ванну. Коли він обстежував квартиру на предмет наявності мешканців, він почув якесь специфічне шипіння. Це був виток газу на кухні. Чоловік перекрив вентиль, чим запобіг подальшому вибуху газу і витоку газу. На місці події працювало 20 рятувальників і 4 одиниці спецтехніки. За порушенням пожежної та техногенної безпеки відкрито кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють обставини події, повідомила Суспільному речниця Нацполіції у Запорізькій області Анна Ткаченко.